Згідно з документами, в Тересвянській школі буде навчатися 1250 учнів. Підготувати всі шкільні кабінети для такої кількості дітей нелегко. Та керівник навчального закладу разом з технічним персоналом плідно працюють над цим, не покладаючи рук. Загалом у нас 45 кабінетів. Є такі кабінети, які ми використовуємо для поділу учнів на групи. Це інформатика, українська мова у нас іде поділ, англійська, німецька, тобто іноземна мова. Групи продовженого дня у нас функціонують. Дуже приємно бачити, в яких школах працюють громади, тому що я бачила, що директори практично таким не займаються ремонтами і так далі. Це є відповідні фахівці, муляри і так далі. А це все, що ви сьогодні бачите, ми це все робили за рахунок, за руками технічного персоналу. Співпрацюючи із державою і з батьківським комітетом, школа активно готується до прийому початкових класів, охоплюючи всі потреби як батьків, так і дітей. У цьому році ми сформували 4 майбутніх перших класів, зібрана документація, оформляються особові справи, а також оформляються приміщення, де будуть навчатися дітки. У 7 кабінетах замінено вікна. Школа потребує заміну вікон. Як бачите, ми стараємося рухатися у сучасному напрямку, але наразі питання вирішується. Документи подані на експертизу, і це нам необхідно. Хочеться, щоб все-таки встигла держава поміняти ці вікна, бо загалом батьки на це дуже велику увагу звертають. Велику допомогу нам надають також і батьки. Наприклад, цей клас зроблено майже з нуля. Батьки замінили підлогу, створили уютний, затишний клімат у класі, щоб діткам легше було привикати до школи, до нових обставин. За це батькам велика вдячність, бо самим зробити ремонт у класах на даний час важко. Звернули увагу і на першочергові потреби. Почали вводити зміни в їдальні. Оксана Грицик зауважує, що харчуються тут лише учні молодших класів, та вона обов'язково зробить все можливе, щоб і діти старших класів на перерві мали змогу прийти пообідати саме сюди. Оновлено шкільну їдальню, де замінено і столи, і стільці для учнів. Працюємо в тому напрямку, щоб було різноманітне меню для діток. Звісно, 8,50 – це ціна не така, на яку б хотілося, щоб дітки наші харчувалися. Але я думаю, що нашому керівництву і владі варто про це подумати. Також в усі школи Тячівського району були закуплені нові одномісні стільці і парти. Провели нове освітлення, не забували і про робоче місце педагогів. Комфорт під час навчання на першому місці. Багато допомоги надала на нашій школі держава. Були надані меблі, парти, вчительський стіл, стілець. У майбутньому нас повинні забезпечити також ноутбуками, проекторами, принтерами, ламінаторами. Це все має бути у короткому часі нам надано. Згідно медичного огляду, ми побачили, що наших діток досить поганий зір. Тому особливу увагу було звернено на заміну світильників і світлозбереження у кабінетах, щоб таким чином зір не погіршувався. Дітки, звісно, нормально проходили медичний огляд і все в нас було добре. У школі оновилася робоча апаратура, нові комп'ютери, проектори, інтерактивні дошки. Навіть провели загальнодоступний Wi-Fi для максимального полегшення навчального процесу. Тепер інформатику ввели в початкових класах від 1 класу до 11-го. І для менших класів у нас завезена нова сучасна мебель. Освітлення поміняли, ремонтні роботи проводилися. Тобто все для вдосконалення класу, для вивчення інформатики, для діточок підготовлено. Закуплено комп'ютери, які будуть використовуватися у кабінет біології, хімії, фізики, українська мова, література, математика. Всі ті кабінети, які нагальні, дійсно виконують свою функцію наразі. І закуплено у комплекті кабінет математики, який почне свою роботу з 1 вересня 2019 року. Не забували і про позашкільне дозвілля. Підготували нові робочі місця, повністю укомплектували робочий штат. З 1 вересня на теренах школи працюють безліч гуртків та секцій, щоб дітям було чим зайнятися після уроків.
Ми бачимо з року в рік, що діти мають тягу до танців. У нас якось не було ні спеціаліста, ні можливості. В цьому році ми цей гурток вводимо. З 1 вересня на базі школи буде працювати танцювальний гурток. А також іще бачимо, що діти дуже захоплюються різними комп'ютерними програми, складають різні інтерв'ю. Це все бачимо у новітніх технологіях і хочемо їх спрямувати у такому руслі. Тому практично 1 вересня вводиться такий гурток, воно буде практично вести вчитель інформатики, який займається програмуванням. І практично з 1 вересня вони вже будуть працювати. Проводять останні перевірки, прибирають коридори та класи, закуповують вугілля, щоб вистачило на весь опалювальний сезон. Можна з упевненістю сказати, до початку навчального року Терес'янська школа абсолютно готова. До слова, на Тячівщині за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку, які отримали за сприяння народного депутата Василя Петьовки, реконструюватимуть ряд закладів освіти. Зокрема, це капітальний ремонт Рускополівської загальноосвітньої школи. Всього передбачено коштів 8 мільйонів 281 тисячі 130 гривень. Реконструкція будівлі дитячого садка в селі Тарасівка, вулиця Жовтнева, номер 143. Для розміщення дошкільного навчального закладу, період реалізації 2019 рік. Всього передбачено коштів 3 мільйони 389 тисяч 577 гривень. Також це реконструкція Тячівської ЗОШ номер 2 по вулиці Партизанській, 26 в місті Тячі. Всього передбачено 13 мільйонів 985 тисяч 128 гривень. Добудова лікарської амбулаторії з перепрофілюванням під навчальний заклад Тернівської ЗОШ перших-третіх ступенів в селі Терново по вулиці Садовій, 63 Тячівського району. Період реалізації 2019-2020 роки. Всього передбачено 7 мільйонів 950 тисяч гривень. Будівництво дитячого садка на 100 місць в селі Нижня Апша Тячівського району – 3 мільйони 500 тисяч гривень. Будівництво загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів на 500 учнів село Кваси Рахівського району. Період реалізації 2019-2020 роки. Всього передбачено 4 мільйони 654 тисячі 644 гривні.